Ще з часів панування запорізьких козаків. Поколіннями вони обирали захищати. Подружжя Хом'яків має величне сімейне дерево, на якому генерали та офіцери. Проте об'єднує їх не лише військова історія, а ще й кохання. Військовий Костянтин та вчителька Ірина прожили разом 30 щасливих років. Та й досі вони шалено закохані один в одного. На урочисте святкування перлового ювілею запросили і нашу Ксенію Симоненко. Вони зіграли весілля знову, в тому ж самому Рахсі. Лунала жива музика, гості частували шампанське, око радували квіти. Зокрема, й лілії, що так обожнює Ірина. Подружжя обмінялись обітницями і новими обручками та закріпили підписами бажання прожити разом усе життя. Їх вітали друзі, родичі та колеги. Саме головне – це нашої сім'ї, мати здоров'я, щоб ви на подальшому і так нам далі підтримували. Щоб все було згадано, щоб вас радували онуки, діти і все-все, всі ці обставини, які є. Святкування навіяло Ірині спогади. Ми тоді такі ще молоді були, познайомилися трошки, ну, десь рік зустрічалися, ну і вирішили, що потрібно узаконити свої відношення. Ну, у нас тоді була така традиційна свадьба, тобто весело було, молодь, тому що молоді. І от зараз ми переживаємо такі, знаєте, почуття, які нагадують той день, теж відчуваєш себе, знаєте, такою якоюсь, ну, окрильованою чи що. Костянтин згадує. Весілля гуляли навесні. Весна, голова кружиться. А у нас це було вперше. У нас був ведучий вперше, музикант вперше, ми самі вперше. Ну і багато чого вперше, тому все було всім інтересно, все було експромтом. Відтоді жили щасливо усі 30 років, попри нелегкі обставини. Чоловік каже, бути військовим означає навіть в мирний час знаходитись далеко від коханої дружини. Тому й велика війна майже ніяк не позначилась на стосунках. Майже ніяк не вплинула, ми як раніше дуже рідко бачимось, так і зараз, ще рідше. На жаль, ми самі собі не належимо в армії, тому все до обстановки, ще раз обстановка ще важче стала, тому чергувань більше, режим роботи цілодобовий, як пишуть, 24/7. Донька подружжя підтверджує, життя військової сім'ї складне, проте їхня любов дає достатньо сил, аби все подолати. Батьки, вони дуже веселі і вони дуже витривалі, тому що життя військової сім'ї, воно доволі складне. Потрібно часто змінювати місце, це зовсім нові люди, немає нікого близького поряд. І витривалість і сила батьків давали сили кожен раз це переживати знову. І їх єдність. Заради такої єдності треба докладати зусилля. Ірина розповідає, в чому ж секрет міцності та щастя їхньої сім'ї. Розумієте, якщо немає партнерства, якщо немає поваги, до обраної професії кожного із один одного, то тоді нічого не буде. І потрібно вміти слухати і говорити. От якщо ви не тільки свою позицію відстоюєте, а слухаєте позицію іншого, то немає різниці, військовослужбовець чи будь-яка родина. Це, мабуть, основне, що потрібно для будь-якого молодого подружжя. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».